Інтервальне тренування для пресу. 10 вправ, 1 підхід. Перша вправа. Підйом ніг з планки на передпліччях. Приготуватися. Піднімаємо ногу, робимо видих. Опускаємо, робимо вдих. Витягуємось через маківку і п'ятки в протилежні сторони. При підйомі ніг зберігаємо лінію. Поперек абсолютно стабільний. Продовжуємо витягуватись. Зберігаємо відстань між грудною кліткою і тазом, попередній і позадній лінії. Наступна вправа – стрибки твіст. Приготуватися. Дихаємо рівномірно. Витягуємось через маківку і добре амортизуємо при приземленні. Грудна клітка дивиться вперед. Скручується тільки таз. Не забуваємо про дихання. Наступна вправа – планка, коліно до протилежного плеча. Підтягуємо коліно, робимо видих, планка, робимо вдих. Через маківку і п'ятки витягуємось в протилежні сторони. Руки чітко під плечима. Зберігаємо таз на одній висоті. Спина рівна. Наступна вправа – стрибки твіст. Дихання рівномірне. Добре амортизуємо при приземленні. Плечі і лопатки опущені. Приземлення з носка на п'ятку. Грудна клітка дивиться вперед. Завершуємо вправу. Наступна вправа – планка, коліно до одноіменного плеча. Приготуватися.
Підтягуємо коліно, робимо видих, планка, робимо вдих. За маківкою і п'ятками витягуємось в протилежні сторони. Витягуємо правий і лівий бік, не скорочуємо бік, коли згинаємо ногу. Зберігаємо спину рівною. Задня стінка шиї витягнута. Завершуємо вправу. Наступна вправа – стрибки твіст. Приготуватися. Дихаємо спокійно і рівномірно. Відчуваємо себе, що ми легкі, немов пружинки. Живіт в тонусі. Витягуємо через маківку вгори. Витягуємо через маківку вгору. Плечі і лопатки опущені. Завершуємо вправу. Наступна вправа – скручування кріс-крос. Виконуємо, лежачи на спині. Дихання рівномірне. Піднімаємо верхню частину корпусу до нижнього краю лопаток. Задні ребра і крижовий відділ щільно прилягають до підлоги. Плече тягнемо до протилежного коліна. Плечі і лопатки опущені. Зберігаємо відстань між плечима і вухами. Нижні передні ребра направляємо в напрямку до тазу. Завершуємо вправу. Наступна вправа – стрибки твіст. Приготуватися. Добре амортизуємо приземлення з носка на п'ятку. Витягуємось через маківку. Грудна клітка дивиться вперед, а таз скручується відносно грудної клітки. Вправо і вліво. Руки рухаються назустріч тазу. Завершуємо вправу. Наступна вправа – складка. Приготуватися. Розкладаємось, робимо видих. Піднімаємось, робимо вдих. Сидимо за сідничними кісточками. Поперек трішки округлений,
і ми витягуємось через маківку вгору і в діагональ. Спина знаходиться в розподіленому згинанні, і ми контролюємо стабільне положення хребта. Уявляємо, що ми розкриваємось як книжка і закриваємось назад. Наступна вправа – стрибки, твіст. Виконуємо з настроєм, повну силу. Відчуваємо, як працюють косі м'язи живота. Живіт в тонусі, і ми не забуваємо витягуватись через маківку вгору, а плечі і лопатки опускаємо вниз. Завершуємо вправу. Ми молодці і чудово попрацювали. Це було останнє тренування марафону «Місяць без транжирів». Якщо ви відчули, що вам недостатньо навантаження, виконайте цей підхід ще один раз. Якщо вам подобаються наші тренування, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Будьте активними, коментуйте, пишіть, які тренування ви б хотіли побачити в майбутньому, ставте запитання, і ми з радістю на них відповімо. Не прощаємось! Па-па!